Цьогоріч у відкритій першості з плавання Тернопільської спортивної школи номер 1 змагалися вихованці цієї школи та другої спортшколи Тернополя. Судді визначали кращих у таких стилях плавання, як брас, вільний стиль та на спині. Довести свої вміння намагалися маленькі плавці 11-річного віку і молодші. Це якраз, знаєте, ті діти, які вже починають показувати перші такі результати, не тільки в нашій школі, а вже на області. І вже також діти, які починають виїжджати на змагання і мають вже певні свої результати. Переможці і призери відкритої першості з плавання Тернопільської спортивної школи номер 1 отримали грамоти, медалі, кубки. Чимала користь від цих змагань і тренерам. Вони змогли оцінити можливості своїх вихованців та пригледіти тих кращих, хто в перспективі візьме участь у змаганнях в Білій церкві на Київщині. Ці змагання називаються «Діти – олімпійське майбутнє».